Розділ одинадцятий. Внизу, в безлюдному вестибюлі, розмірі зустріла кампіона. Я бачив, що ви пішли нагору, заговорив він збуджено. То як він почувається, коли відбудеться дуель? Не знаю. Їй не сподобався його тон, неначе йшлося про циркову виставу з макіско в амплуа трагічного клоуна. Їдьмо зі мною. Я замовив машину в готелі, сказав він так. Як кажуть, маю зайвий квиток. Я не поїду, не хочу. Чому? Я б ні за що не пропустив такої події. Хоч певен, що це мені коштуватиме кількох років життя. Можемо, зрештою, все побачити і віддалік. Запросіть краще містера Дамфрі. Монокль випав з його ока і цього разу повис на стрічці, не маючи де сховатися. Кампіон гордовито випростався. З цією людиною я більше не маю нічого спільного. На жаль, я поїхати не зможу, мама сердитиметься. Повернувшись до номера, розмірі почули, як у другій кімнаті рипнуло ліжко, і місіс Спірс сонно запитала її Де ти була? Не йшов сон, я виходила. Ти поспи ще, мамусю. Зайди но сюди. Ліжко знову рипнуло. Розмірі здогадалася, що мати сіла. Війшовши до її кімнати, вона розповіла про все, що сталося. А чому би тобі не поїхати, сказала місіс Спірс. Близько підходити й справді не слід, але потім, при потребі, ти могла б і допомогти чимось. Розмірі вагалася. Їй зовсім не хотілося, щоб хтось побачив, як вона підглядає, але у сонної, місіс Спірс, думки ще плуталися, а в пам'яті жили спогади з часів, коли вона була лікаревою дружиною спогади про нічні виклики до жертв нещасного випадку чи смертельної недуги. Я хочу, щоб ти сама без мене вирішувала, куди тобі йти і що робити. Зрештою, для рекламних трюків Рейні ти робила куди важче речі. Розмірі все ще вважала, що їхати їй нічого, але вона підкорилася чіткому, твердому голосові матері. Як підкорилася в 12 років, коли цей голос звелів їй увійти до театру Одеон зі службового входу, а потім привітав її з успіхом. Вийшовши на сходи, розмарі побачила, як від'їхали в автомобілі макіско з Ейбом, і полешено зітхнула. Але в цю мить за рогу з'явилася готельна машина, радісно вискнувши, Лоїс Кампіон затяг розмірі середини. Я навмисне там сховався, а то б вони не дозволили нам їхати. Я ось і кінокамеру прихопив. Вона всміхнулася, не знаючи, що казати. Він був такий огидний, що вже й огиди не викликав. Вона просто не сприймала його як людину. Чому все таки місіс Макіско? Не сподобалися дайвери, спитала вона, адже вони були з нею такі привітні. Тут річ не втім, сподобалися чи ні. Вона там побачила щось, а що саме ми так і не дізналися через того барбана. То вас засмутило не це? О, та не це, не це, голос його затремтів. Коли ми повернулися до готелю, сталося ще щось. Але тепер мені все однаково, я вмиваю руки. Слідом за першою машиною вони виїхали на прибережне шосе. Проминули Жуан Лепен, де у рештуванні стояв новий будинок Казино, і помчали далі на схід. Доходила п'ята година ранку, і під сіроблакитним небом перші рибальські човни, порипуючи, виходили в сіро зелене море. Невдовзі обидві машини завернули з шосе, і берег залишився позаду. Поле для гольфа. вигукнув кампіон. От побачите, це буде десь тут. Він не помилився. Коли ейбова машина зупинилася попереду, небо на сході взялося жовтими і червоними смугами, що вістували спеку. Розмірі кампіон наказали шоферові поставити машину в сосновому ліску, а самі рушили попід деревами, понад краєм поля, де вигорілій жухлій траві, походжали ейб та маккіско. Який раз у раз задирав голову, мов кролик, що принюхується. Невдовзі на протилежному кінці поля з'явилися якісь постаті. Попереду можна було впізнати барбана, за ним секундант француз, ніс під пахвою футляр з пістолетами. Жахнувшись, макіско сховався за ейбови спину і добряче хильнув із фляжки бренді. Потім, відсапуючись, Рушив уперед і, певно, налетів би з розгону на супротивника, що прямував назустріч, якби не Ейп, який притримав його, а сам. Дуалянти стали один проти одного. У барбана рукав був засуканий лікоть. Очі його гарячково поблискували, але він витер долоню об штани спокійно і незворушно. Маккіско, якому бренді додало сміливості, відкопили в губу і з удаваною байдужістю поводив своїм довгим носом, доки ейп не ступив крок уперед. Тримаючи в руці носовичок. Секундант Француз одвернувся. Розмирі, які аж дух перехопило від гострого жалю, скреготала зубами з ненависті до барбана. Раз два, три напруженим голосом відлічив Ейб. Два постріли пролунали одночасно. Макіско похитнувся, але відразу ж випростався. Обидва дуелянти схибили. Все, годі. вигукнув Ейб. Всі запитливо глянули на барбана. «І Я не дістав сатисфакції. Дурниці, ви дістали її сповна, сердито сказав Ейб. Просто ви самі ще цього не збагнули. Ваш довіритель відмовляється від повторного пострілу. Оближте, Томмі. Ви затіяли це, і мій довіритель зробив усе, що від нього вимагалося. Томмі зневажливо засміявся. Відстань була просто сміховинна, сказав він. Я не звик до таких комедій. Нагадайте своєму приятелеві, що він не в Америці. А ви, Америку, не чіпайте, досить різко урвав його Ейп, і вже спокійніше додав їй право Томі. Все це зайшло надто далеко. Вони ще з хвилину тихо сперечалися, потім барбан кивнув і холодно вклонився здалеку своєму недавньому супротивникові. А потиснути руки? спитав лікар француз. Вони вже знайомі, відповів ейб. Він обернувся до Макіско. Ходім, тут більше нема чого робити. Коли вони пішли геть, Макіско на радощах схопив Ейба за руку. Стривайте но, сказав ейб. Треба ж віддати Томмі його пістолет. Він йому ще знадобиться. Макіско простяг пістолет Ейбові. Під три чорти вашого Томмі, хвацько сказав він. Скажіть йому, нехай котиться. Може, сказати, що ви хочете стрілятися ще раз? От я й став дуелянтом. вигукнув Макіско, коли вони попрямували нарешті до машин. І довів, чого я вартий. Я зовсім не боявся. Ви були п'яні, сказав йому Ейб, ані скілочки. Гаразд, нехай буде по вашому. А навіть коли й хильнув трохи, то що? Самопевненість його щосили зростала, і він уже дивився на Ейба з неприязню. То що? наполягав він. Коли ви цього не розумієте, то й пояснювати не варто. Невже ви не знаєте, що на війні всі завжди п'яні? Гаразд, облишмо це. Але на цьому не закінчилося. Ззаду почулися квапливі кроки, їх наздоганяв лікар. Даруйте, панове, сказав він, відсапуючись. Я хотів би одержати належний мені гонорар. Тільки за медичну допомогу, звичайно, пан Барбан не може розрахуватися, бо має тільки тисячофранковий банкнот. А той другий пан забув гаманець дома. «Француз є француз, зауважив Ейб. Потім спитав лікаря. Скільки? Я сам заплачу, озвався Маккіско. Не треба, в мене є. Ми всі ризикували однаково. Поки Ейб розраховувався з лікарем, Макіско раптом кинувся в кущі і почав блювати. Вийшов він ще блідіший і, ніби на чужих ногах, поплентав слідом за Ейбом до машини, що чорніла на тлі вже зовсім рожевого ранкового неба. А в сосняку лежав, судорожно хапаючи ротом повітря кампіон. Єдина жертва дуелі. Розділ дванадцятий В шістьох вони сиділи у Вуазан, чекаючи Ніколь, розмірі, Норти, Дік Дайвер і двоє молодих музикантів-французів, сиділи і придивлялися до відвідувачів ресторану. Дік твердив, що жоден американець за винятком його самого не вміє спокійно поводитися на людях, і вони шукали прикладу, щоб спростувати його слова. Та як на те? За десять хвилин не знайшлося нікого, хто, ввійшовши до залу, не підніс би, скажімо, руки до обличчя. Даремно ми відмовилися від нафарбованих вусів, зауважив Ейб, та все таки я не згоден, що в цілому Парижі. Єдиний Дік уміє поводитися спокійно. Так, тільки я, наполягав Дік. Хіба що єдиний, хто так поводиться в тверезому стані. Це ще може бути. Якийсь охайно вдягнений американець. І дві його супутниці, невимушено розмовляючи, влаштувалися за сусіднім столиком. Раптом американець відчув, що на нього дивляться, і його рука відразу сіпнулася вгору і почала поправляти бездоганно зав'язану краватку. Інший чоловік, що, стоячи посеред залу, наглядав собі місце, раз у раз поплескував себе по щоці, а його супутник крутив між пальцями згаслу сигарету. Власникам окулярів, вусів та борідок велося краще, бо мали чим бавитись, а ті, хто не мав цього, потирали підборіддя чи посмикували себе за кінчик вуха. До зали ввійшов уславлений генерал, і ейп, розраховуючи на вест поінську муштру, якої після року навчання вже не витравиш нічим, побився з Діком об заклад на п'ять доларів. Генерал стояв, звільно опустивши руки, і чекав, доки йому знайдуть місце. Та ось він одвів одну руку назад, як стрибун перед розгоном, і Дік уже видихнув «О!», вирішивши, що той втратив самовладання, але генералова рука знов опустилася і повисла. Всі полегшено зітхнули. Вони даремно хвилювалися, офіціант уже підсував для нього стілець. І тут переможець, немов у раптовій люті, різким рухом почухав свою сиву чуприну. От бачите, самовдоволено сказав Дік, я єдиний. Розмарі щодо цього анітрохи не сумнівалась, а Дік, знаючи свою вдячну аудиторію, з'єднав усіх. У таку дружню і веселу компанію, що розмірі просто не помічала нікого і нічого довкола. Вони вже два дні були в Парижі, але, власне, все ще ніби сиділи під пляжним парасолем. Іноді розмірі, яка ще не бувала на пишних прийомах у Голівуді, розгублювалася в незвичному оточенні, як от учора на балу пажіського корпусу, але Дік допомагав їй освоюватись. Вітався з двома трьома обраними особами, а в дайверів, здавалося, скрізь були знайомі, з якими вони проте довго не бачилися, де це виділися, і відразу ж замикався в колі свого товариства, вбиваючи настирливих чужинців зброєю іронії, легким, але рішучим куде Грас?». Незабаром розмірі вже здавалося, ніби й вона сама коли знала цих неприємних людей. Але потім, зрозумівши, чого вони варті, відштовхнула їх, викреслила їх із свого життя. Компанія Діка була типово американська, та іноді здавалося, що нічого американського в ній немає, і він повертав своїм друзям їхнє власне я, затерте компромісами бозна скількох років. У накуреній, насиченій запахом страв на півтемряві ресторану, Заяснів блакитний костюм Ніколь, наче з надвору зненацька зазирнуло яскраве літнє небо. Прочитавши в очах друзів захоплення її вродою, Ніколь подякувала їй. Троє жінок за столиком репрезентували, власне, всю розмаїтість американської дійсності, Ніколь, по одній лінії онука американського капіталіста, який розпочинав з нічого, а по другій графа Ліпе Вайсенфельда Мері Норт, дочка мандрівного майстра Шпалерника і далекий нащадок президента Тайлера. Розмирі Дівчина із самої середини середнього прошарку суспільства, яку мати закинула на нерозвідані висоти Голівуда. Єдине, що робило їх схожими і водночас відрізняло від багатьох американських жінок, це те, що всі троє добре почувалися в світі чоловіків і зберігали свою особистість завдяки чоловікам, а не всупереч їм. Кожна могла б стати зразковою дружиною чи зразковою куртизанкою, залежно від обставин, але не від обставин свого походження, а інших, куди важливіших, залежно від того, зустріне чи не зустріне в житті чоловіка, який їй потрібен. Розмірі раділа цьому сніданкові в ресторані, раділа компанії, приємний ще й тому, що їх сиділо тільки семеро. Більше було б уже забагато, і, може, сама вона новачок діяла на них як збудник. І вони розкривалися одне перед одним, як ніколи досить. Коли вони підвелися із за столу, офіціант ківком голови показав розмірі на темний закуток, що є в кожному французькому ресторані, і там, при тьмяному світлі оранжевої лампочки, вона відшукала в довіднику номер і подзвонила на студію Франко А Філмс. ж! Вони мають копію татової доньки. Щоправда, зараз вона на руках, але через кілька днів можна буде влаштувати перегляд на рідесам Анж триста сорок 341. Про деталі домовляйтесь, будь ласка, з містером Краудером. Кабіна стояла біля виходу до вестибюля. і, кладучи трубку, розмірі почула притишені голоси, що долинались вішалки з плащами за якихось три кроки. То ти кохаєш мене? Кохаю. Ох, я кохаю. Розмері впізнала голос Ніколь і, завагавшись, зупинилася на дверях кабіни. Почувся голос Діка. Я хочу тебе дуже. Ходім в готель». Ніколь коротко, здушено зітхнула. Спершу розмірі не збагнула змісту слів, але тон вона зрозуміла і таємнича інтимність його озвалася тремтінням у ній самій. Хочу тебе. Я буду в готелі о четвертій. Розмарі стояла, затамувавши подих, поки голоси віддалилися. Спочатку вона навіть здивувалась чомусь взаємне між Діком і Ніколь здавалися їй досі знеособленими, власне, безтілесними, але раптом її охопило якесь нове почуття бурхливе й незнайоме. Вона не знала, що це. Захват чи відраза знала тільки що невимовно вражена. Вона почувалася страшенно самотньою, повертаючись до залу, а водночас і зворушеною, як ніколи, а палке, вдячне кохаю, ох, я кохаю, бриніло у вухах. Справжній зміст розмови, мимовільним свідком якої вона стала, був їй поки що незрозумілий. Усе це ще чекало на неї у майбутньому, але вона відчувала, що нічого поганого тут нема, їй не було гидко, як іноді на зйомках любовних сцен. Та хоч усе це і не стосувалося безпосередньо розмірі, вона вже не могла лишатися байдужою. Мандруючи по крамницях з Ніколь, вона думала про призначене побачення, а та, здавалося, і забула про нього. Розмирі Придивлялася до своєї супутниці, по новому оцінюючи її принадність, і знову і знову переконувалася, що вродливішої жінки ще не бачила. В Ніколь льва було все і певна твердість вдачі, і звички та уподобання, і ота якась загадковість, що її розмірі мисляча міщання. За допомогою Ніколь розмарі придбала собі дві сукні, два капелюшки і чотири пари туфель. Ніколь же купувала за списком, що займав дві повних сторінки. Купувала вона й те, що впадало в око у вітринах. Речі, які подобалися, але їй були зайві, вона купувала, щоб дарувати друзям. Серед тих речей були різноколірні намиста пляжні надувні подушки, штучні квіти, розкладне ліжко, Сумки, шалі, папушки розлучники меблі для лялькової хатки і три метри якоїсь модної тканини, кольору морських рачків, купила вона й десяток купальників, гумового крокодила, дорожні шахи з оздобленою золотом слонової кістки, великі ляні носовики для ейба і дві замшеві куртки від гермеса, одну зеленаво блакитну, другу яскраву руду. Вона купувала не так, як великосвітська куртизанка, для якої білизна чи коштовності це власне і професійне оснащення, і капіталовкладення ні. Тут було щось зовсім інше. Щоб Ніколь жила, як їй хочеться, багато людей віддавало своє вміння і свою працю, для неї мчали поїзди круглим червом континенту від Чикаго й до Каліфорнії, диміли фабрики жувальної гумки. Кілометр по кілометру подовжувалися конверні лінії в цехах, робітники замішували в кадубах зубну пасту і точили з мідних казанів еліксир для полоскання рота. В серпні дівчата зранку до вечора консервували помідори, а перед Різдвом збивалися з ніг за прилавками магазинів стандартних цін, метиси зрошували потом бразильські кавові плантації, а в мріливих винахідників Викрадали з під носа патентні права на нові трактори. Всі ці люди були тільки жменькою, з поміж безлічі, що платили ніколь свою данину. То була ціла система, що працювала в невпинному гуркоті і двихтінні, забарвлюючи в гарячковий колір навіть такі вчинки, Ніколь, як оці оптові закупівлі. колір, Ніби відсвіт полум'я на обличчі пожежника, який не відступає перед грізним валом вогню. Ніколь була наочним прикладом напрочуд простих законів вона несла в самій собі свою неминучу загибель та водночас і випромінювала таку чарівливість і грацію, що розмірі не могла не наслідувати її. Була вже майже четверта година, стоячи посеред крамниці з папушкою на плечі, Ніколь розговорилася, що траплялося з нею нечасто. А якби того дня вам не довелося стрибати в холодну воду, я чомусь не перестаю дивуватися з таких от речей. Перед самою війною ми приїхали в Берлін. Мені було тринадцять, невдовзі мама померла. Мою сестру запросили на двірцевий бал, і в її записничку три танці були записані за принцами королівського роду. Все це було влаштовано через одного камергера. За півгодини до виходу в неї заболіло в боці і почався жар. Лікар визначив апендицит і сказав, що треба негайно оперувати, але мати не звикла відступатися від своїх планів і бебі пішла на бал. І протанцювала там до другої ночі з льодовим компресом, прикріпленим під бальною сукнею. А о сьомій ранку її оперували. Отже треба бути непохитним. Навіть найсимпатичніші люди нещадні щодо самих себе. Годинник уже показував четверту і розмірі гризла думка, що Дік у готелі жде Ніколь. Час би вже їхати. Чому вона примушує його чекати? Їдьте вже, їдьте, подумки, квапила вона, а потім зненацька подумала А якщо не хочете ви, давайте поїду я. Та Ніколю увійшла до ще однієї крамниці, де купила букетики до сукні для них обох, а один звеліла відіслати мері норт. А що... Розділ тринадцятий Дік пройшов з вивистим окопом і рушив далі, по дошках, якими було вимощено його дно. Проходячи повз перископ, він подивився в нього, потім став на стрілецьку приступку і визирнув за бруствер. Перед ним, під сірим задимленим небом, лежав бомон Амель. Ліворуч височила, мов пам'ятник трагедії гора Т'єпваль. Дік підніс до очей польовий бінокль, горло його стислося. По хвилі він пішов окопом далі і за наступним звивом побачив своїх супутників. Вони чекали на нього. Схвильований, він хотів поділитися з іншими, щоб і вони усе відчули й зрозуміли, хоч сам він, на відміну від Ейба Норта, не брав участі у бойових діях. Того літа за кожну п'ять цієї землі віддано двадцять людських життів, сказав він розмірі. Вона слухняно обвела поглядом зелену досить убогу рівнину, порослу хирлявими шестирічними деревцями. Якби Дік сказав, що й по них зараз стрілятимуть із гармат, вона б і цьому повірила. Кохання її досягло вже такої межі, за якою починаються біль та розпач. Вона не знала, що робити, а матері поряд не було. Відтоді перемерло безліч людей, та й ми незабаром повмираємо, втішливо мовив Ейп. Розмері зачаровано дивилася на Діка, чекаючи, що він казатиме далі. Бачите он той струмок. Ми б дійшли до нього за дві хвилини, а от англійці добувалися тоді місяць. То дюйм за дюймом просувалася вперед ціла імперія. Попереду люди гинули, а ззаду напирали інші. А друга імперія так само повільно відступала, залишаючи своїх полеглих незліченні купки закривавленого шмаття. За нашого покоління нічого схожого вже не буде. Жоден європейський народ не наважиться на таке. Он як? У Туреччині оце щойно скінчили воювати, заперечив Ейб, а в Марокко. То зовсім інше, у всякому разі, Західний фронт у Європі не повториться принаймні за нашого життя. Молодь гадає, що їй не до снаги, а вона помиляється. Першу битву на марні ще можна було повторити, але те, що сталося тут, нізащо. За тим, що тут сталося, стояло дуже багато віра в Бога, і роки достатку, і величезна впевненість у своїх силах. І саме ті відносини між класами, що склалися на той час. Росіяни та італійці для цього фронту не годилися тут потрібна була особлива цілісність почуттів, що їх усмоктують з материним молоком. Треба було, щоб у пам'яті жили різдвяні свята, поштові листівки з портретами кронпринца та його нареченої, і маленькі кафе Валанса, і пивниці на Унтерден-Лінден, і одруження в Мерії, і поїздки на йподром, і дідусеві бакенбарди. Таку тактику бою винайшов ще генерал Грант у 1865-му під Пітерсбергом. Ні, генерал Грант винайшов те, що зветься масовою різаниною, а те, про що кажу я, і девід Льоїса Керола, і Жуля Верна, і від того, хто написав Ундіну, і від сільських пасторів, що розважалися грою в кеглі, і від жінок що листується із солдатом фронтовиком і піклується про нього, і дівчат, зведених у лісочках Вьортенберга та Вестфалії. Власне, тут відбулася любовна битва, ціле століття міщанського кохання пішло на те, щоб удобрити це поле. Це була остання любовна битва в історії. То ви чого доброго віддасте її авторство Девіду Герберту Лоуренсу, сказав Ейб. Весь мій прекрасний, милий, упорядкований світ був висаджений у повітря могутнім вибухом любовного динаміту, не вгавав Дік. Правда розмірі? Не знаю, серйозно відповіла вона. Це ви все знаєте. Вони трохи відстали від інших. Раптом на них посипався град камінців і грудочок землі, і Ейб гукнув сходу сполучення неподалік. Я знову сповнююся бойовим запалом. Адже за мною теж ціле століття кохання, кохання в штаті Огайо. Зараз я рознесу цей окоп. Голова його вигулькнула з за насипу. Ви що ж не знаєте правил гри? Ви вбиті. То була ручна граната. Розмарі засміялася, а Дік вхопив жменю камінців, щоб відповісти. Вони вийшли з чистого реставрованого окопу, просто перед ними стояв пам'ятник полеглим нюфаундленцям. Читаючи напис на ньому, розмірі раптом схлипнула як у більшості жінок їй подобалось, коли хтось підказував, що вона повинна відчувати за тих чи тих обставин. Подобалося і тепер, коли Дік. Навчав її відрізняти смішне від сумного. Але над усе їй хотілося, щоб він зрозумів, як вона його кохає. Кохає так, що аж у голові паморочиться, і вона ходить полем битви, ніби в прекрасному сні. Вони посідали в машину і рушили назад до ам'єна. Дрібний теплий дощик кропив миршеві деревця і кущі. Вони минали складені, немов для величезних погребальних вогнищ, невибухлі снаряди, гільзи, бомби, гранати, а також спорядження, каски, багнети, рушничні ложа, зотліле взуття, що шість років пролежало в землі. Дорога різко завернула, і очам відкрилося ціле море могил, море білих баранців надгробків. Дік звелів зупинитися. Дивіться, це ж наша знайома. І все ще з вінком. Він вийшов і попростував до дівчини, яка розгублено стояла коло брами з вінком у руках. Поряд чекало таксі. То була та сама руда дівчина з теннисі, з якою вони познайомилися вранці в поїзді. Вона приїхала з Америки, щоб покласти квіти на могилу брата. Тепер обличчя її було сердите і заплакане. Ці типи у воєнному міністерстві дали мені, певно, не той номер, поскаржилася вона Дікові. На тій могилі стоїть інше прізвище. Я з другої години шукаю, але їх тут стільки, що хіба знайдеш? А я на вашому місці поклав би вінок на першій ліпшій могилі. Не читаючи навіть прізвища, порадив Дік. Ви так гадаєте. Я гадаю, що він похвалив би вас за це. Вже сутеніло, і дощ припустив дужче. Дівчина поклала вінок на могилу найближче до брами. Дік запропонував їй відпустити таксі і повернутися до Ам'єна разом з ними. Вона погодилася. Розмирі, почувши про чужу невдачу, знов схлипнула. Взагалі то був мокрий день, а проте вона відчувала, що він її чимось збагатив хоча й не могла б сказати чим саме. Згодом день цей видавався їй щасливим від початку й до кінця. Бувають отакі години, нічого особливого, наче й не відбувається, сприймаєш їх тільки як ланку між радістю минулою і майбутньою. Аж потім починаєш розуміти, що вони власне і були найрадісніші. Червонясто-синіми вулицями Ам'єна. Ще відлунювало недавнє минуле. Воєнна журба і досі оповивала місто, як оповиває вона деякі вокзали, хоч би гардінор чи Ватерло в Лондоні. Вдень людину пригнічують такі міста з допотопними трамвайчиками на великій, вимощеній сірим бруком соборній площі, міста, в яких навіть повітря здається затхлим від давності. І як старі фотографії з бляклим. Зате, коли спадає вечір, на вулицях оживає все те, без чого немислимий французький побут жваві повії, балакучі завсідники кафе, що від них тільки й чути оте вуаля, закохані, які блукають, обнявшись у щасливому блаженстві, що не коштує грошей і не має мети. Чекаючи поїзда, вони сіли за столик під аркадою. Високе склепіння якої вбирало і дим, і гамір, і звуки музики. Оркестр виконав на їхню честь так ми не маємо бананів, і вони нагородили оплесками диригента, явно задоволеного собою. Дівчина Стеннесі забула про свої прикрощі і розважалася разом з усіма, навіть почала загравати з Діком та Ейбом, пускала бісики і, ніби ненароком, торкалася їхніх рук, а вони добродушно дражнили її. Потім прибув Паризький поїзд, вони поїхали, і земля, в якій під теплим дощем дотлівали останки вортем берстів, пруських гвардійців, альпійських стрільців, манчестерських робітників та вихованців ітонської школи, залишилася позаду. Вони їли бутерброди з копченою ковбасою і сиром, куплені у вокзальному буфеті, і запивали їх вином божоле. Ніколь не поділяла їхнього настрою, нервово покусуючи губи. Розділ чотирнадцятий Вони домовились, що ввечері підуть дивитися ілюмінацію на виставці декоративного мистецтва, та по приїзді в Париж Ніколь сказала, що надто втомилася, і не піде. Вони завезли її до готелю Король Георг, і, коли вона зникла за пересічними площинами, утвореними грою світла в скляних дверях, розмірі відчула полегшення. Ніколь являла собою силу і, можливо, силу лиху. У усякому разі її слова і вчинки не можна було передбачити, як материні. Розмирі трохи побоювалася її. Об одинадцятій Розмирі, Дік і Норти зайшли до кафе поплавця, нещодавно відкритого на сцені. В річці готіли мостові ліхтарі і погойдувалися десятки холодних півмісяців. Живучи в Парижі, розмірі й мати, по неділях іноді виїздили пароплавчиком до Сюрена і дорогою снували плани на майбутнє. У них було обмаль грошей, але місіс Спірс покладала такі надії на дончину вроду та на амбіцію, яку сама їй прищепила, що ладна була важити всім, що мала, ставши на ноги, дівчина віддячить матері сповна. Відколи вони приїхали в Париж. Ейб, норт весь час ходив на підпитку, очі його почервоніли від вина і від сонця. Того вечора, розмірі вперше помітила, що він не проминає жодної нагоди випити, і подумала, що мері норт навряд чи це до вподоби. Мері, хоч яка була сміхотлива, говорила так мало, що розмарі, власне, майже нічого про неї не знала. Розмарі подобалося її пряме чорне волосся, зачесане назад. Воно лише на спині закручувалося плавною хвилею. Час від часу тоненьке пасмо спадало їй на лоб, навскіс до скроні, і коли воно лізло в очі, Мері, струснувши головою, відкидала його. Ходім сьогодні раніше спати, Ейб. Нехай це буде остання чарка, промовляла Мері спокійно, але в голосі вгадувалося легке занепокоєння. Ти ж не хочеш, щоб тебе завтра внесли на пароплав? Та ще й розплескуючи по дорозі. Так, усім час додому, підтримав Дік, уже пізно. На благородному обличчі Ейба з'явився впертий вираз, і він рішуче заперечив Ні. Ні. І після значущої паузи додав Куди нам поспішати? Розіп'ємо ще пляшку шампанського. Я більше не п'ю, сказав Дік. А розмірі вип'є. Вона ж природжений алкоголік. Тримає у ванні пляшку джину та й взагалі. Мені її мати розповідала. Він вилив решту шампанського в келих розмірі. Першого дня в Парижі... Дік пив небагато, але пив, і, може, якщо й вона вип'є, то це їх зблизить, допоможе їй зробити те, що вже твердо вирішила. Вона спробувала випити одним духом, захлинулася, а потім сказала Та ще й учора був мій день народження, мені сповнилося вісімнадцять. Чого ж ви не сказали? хором обурилися всі. Навмисне, щоб не зобов'язувати вас і не завдавати зайвого клопоту. Вона допила шампанське. А тепер вважайте, що ми відсвяткували? Е, ні, заперечив Дік. Завтра ввечері ми відсвяткуємо ваш день народження, ясно? Вісімнадцять років це неабияка дата. А я колись думала все, що буде до вісімнадцяти років, нічого не вважать, сказала Мері. А то ж, а то ж, підхопив Ейб, як і після вісімнадцяти. Для Ейба ніщо не важитиме. Доки він не сяде на пароплав, докинула Мері, але він покладає великі надії на Нью-Йорк. з ним у нього пов'язані всі плани. Вона говорила так, наче вже не вірила в здійсненність цих слів, наче мета, якої вони обоє прагнули, була насправді недосяжна. Він повертається в штати писати музику. А я їду в Мюнхен займатися співами, і коли ми знов зустрінемось, світ належатиме нам. Це чудово закивало головою розмірі. Шампанське вже давалося в знаки. А тим часом ще келишок шампанського для розмірі. Це допоможе їй удосконалити роботу лімфатичних залоз. У 18 років вони тільки починають функціонувати. Дік поблажливо засміявся. Він любив Ейба, хоча давно вже перестав вірити в нього. Для медицини це щось нове, а взагалі. Ходім. Ейб уловив у його словах нотку зверхності, ніби між іншим зауважив Ой, боюся, що моя нова річ піде на Бродвей куди раніше, ніж ви завершите свій науковий трактат. Тим краще, спокійно відповів Дік. Тим краще. Можливо, я й зовсім закину свій, як ви кажете, науковий трактат. Ну, що ви, Дік. злякано скрикнула Мері. Розмірі вперше побачила в Діка таке обличчя застигле, без будь якого виразу. І, відчувши, що його слова мають якийсь прихований і дуже важливий зміст, мало не скрикнула слідом за Мері Ну що ви, Дік? Але Дік уже весело сміявся. Закину цей і візьмуся за інший, додав він і піднявся за столу. Ні ні, стривайте, Дік, поясніть мені іншим разом. На добраніч, Ейб! на добраніч, мері. На добраніч, Дік, любий. Мері всміхалася так, наче їй подобалося сидіти тут, на майже спорожнілому поплавці. Вона ніколи не втрачала мужності й надії і ладна була йти за чоловіком дорогою в нікуди. І ти, пристосовуючись і перевтілюючись на ходу, і усвідомлюючи, що їй ще жодного разу не вдавалося відвернути його, бодай на. Розділ 15 Що саме ви хочете закинути? спитала розмірі в таксі, серйозно заглядаючи Дікові в очі. Ет пусте. Ви науковець? Я лікар. Та невже? Вона радісно сміхнулася. Мій тато теж був лікарем. Але чому ж ви тоді? Все дуже просто. Я не заплямував себе в зеніті слави і не переховуюся від суду людського на рів'єрі. Просто я не займаюся приватною практикою. Хто зна, може, колись і доведеться. Розмірі підставило йому обличчя для поцілунку, якусь мить він дивився на неї, наче не розуміючи, потім, обнявши її однією рукою за плечі, потерся щокою об її гладеньку щоку і знову подивився довгим, уважним поглядом. Таке чарівне дівчатко сказав він серйозно. Вона всміхнулася йому. Її пальці, хоч сама вона й не помічала, перебирали лацкани його піджака. Я закохана в вас і в Ніколь. Це моя таємниця. Я не можу навіть ні з ким говорити про вас. Не хочу, щоб іще хтось знав, який ви чудовий. Ні, справді, я вас кохаю, вас обох. Він чув це вже стільки разів, навіть слова були ті ж самі. Раптом вона опинилася так близько, що він побачив тільки очі вже не дитячі, і він поцілував її палку безтямно, як дорослу. Потім, прихилившись головою до його плеча, вона зітхнула. Я вирішила відмовитися від вас, сказала вона. Дік здригнувся. Невже він дав їй привід вважати, що вона має на нього якісь права? Це нечесно, спромігся він на грайливий тон, саме тоді, коли ви почали мене цікавити. Я так вас кохала, неначе це тривало роками, в голосі її тремтіли сльози так кохала. Він мав би засміятися, але натомість почув власні слова. Ви вражаєте не тільки красою. Але й якимсь дивним багатством емоцій. Вам віриш, коли ви вдаєте кохання, і віриш, коли ви прикидаєтесь несміливою? У печерці таксі, що пахло парфумами, купленими за порадою Ніколь, розмірі щільніше пригорнулася до нього. Він знав, що вона закохана в нього, але ні в очах, ні в губах її не було жаги, тільки легкий запах шампанського з уст. Вона ще дужче, відчайдушніше пригорнулася до нього, він знову поцілував її, і його остаточно витверзила невинність її губ, погляду, спрямованого не на нього, а в нічну темряву, в темряву Всесвіту. Вона ще не знала, що найвищу насолоду відчуваєш серцем. Згодом вона це зрозуміє і перейметься жагою, яка рухає світ, якби в ту мить. Він опинився поряд з нею, то взяв би її без вагання і жалю. У готелі її номер був майже навпроти номера дайверів ближче до ліфта. Біля своїх дверей розміря раптом сказала Я знаю, що ви не кохаєте мене. Я на таке не сподівалася, але ви кажете, що я мусила розповісти про свій день народження. Я розповіла. А тепер хочу. Щоб ви зробили мені подарунок і зайшли на хвильку до мене. Я вам щось скажу тільки на хвилиночку. Вони війшли, і він зачинив за собою двері. Розмирі стояла зовсім близько до нього, але так, що вони не торкалися одне одного. Ніч знебарвила її обличчя вона була зовсім бліда. Біла гвоздика, забута після балу. Коли ви всміхаєтеся, він знову перейшов на жартівливо батьківський тон, можливо, тому, що близько була Ніколь. Мені ще раз здається, що побачу у вас щербинки на місці молочних зубів. Та вона вже припала до його грудей і жалібно прошепотіла. Візьміть мене. Взяти вас куди? Від здивування йому аж мову відділ для неї самої було несподіванкою, що вона здатна говорити таке, її устами промовляло прочитане, почуте, вимріяне за довгі роки навчання в монастирській школі. Та ще вона раптом усвідомила, що грає зараз одну з найбільших своїх ролей, і це її надихало. Так не можна, повагом сказав Дік. Це вас говорить о той келих Шампанського. Забудь, Моно, краще цю розмову. О, ні, ні. Я хочу цього зараз. Візьміть мене, навчіть мене, я ваша і хочу бути вашою. А чи подумали ви, який удар це був би для Ніколь? Вона не дізнається, та й це її не стосується. Він лагідно вів далі. Ви забуваєте, що я люблю Ніколь. А хіба обов'язково треба любити тільки одну людину? Я от люблю свою маму і люблю вас, тільки вас ще більше, тепер ще більше. І нарешті ніякої любові до мене у вас зараз немає. Але вона могла б виникнути. Потім. І ваше життя ще не розпочавшись як слід. Пішло б шкереберть. Ні, обіцяю, що ми вже більше не побачимось. Я викличу маму, і ми відразу ж повернемося до Америки. Дік пустив це повз вуха, бо надто добре пам'ятав юну свіжість її губ. Він перейшов на інший тон усе це тільки скороминущий настрій. Ні ні. І я не боюся, навіть якщо буде дитина, поїду до Мексики, як одна дівчина з нашої студії. Боже, я й гадки не мала, що зі мною може бути таке. Мені завжди бридко було, коли мене цілували по справжньому. Вона й досі вірила, очевидно, що це мусить статися. В декого з них були такі великі хижі зуби, але ви не такий. Ви зовсім інший, ви чудовий, будь ласка, зробіть це. Ага, збагнув. Ви просто гадаєте, що бувають якісь особливі поцілунки і хочете, щоб я цілував вас саме так. Навіщо ви кипкуєте з мене? Я не дитина. Я знаю, що ви не кохаєте мене. Вона якось знітилася, пригасла, не сміла навіть сподіватися на це. Певно, для вас я ніщо. Дурниці. Для мене ви ще просто дівчинка. Подумки він додав, яку довелося б навчати надто багатьох речей. Розмірі мовчала, швидко дихаючи. Дік додав. А поза тим у таких речах принцип сказано, зроблено, не діє. Вона похнюпилася ображена і розчарована. Дік машинально почав був краще нам з вами просто, але затнувся, пройшов слідом за нею до ліжка і сів поряд. Вона заплакала, а його раптом охопило збентеження ні, не сумнів, чи правильно він повівся, бо інакше. Повестися було б немислимо, а якийсь душевний неспокій, і на мить самовладання ця гнучка основа його рівноваги зрадило його. Я знала, що ви не захочете, склипнула розмарі. Знала й все ж сподівалася. Він підвівся на добра ніч, дитинко. Шкода, що так вийшла. Забудьмо про все гаразд. І додав голосом, яким колись. При вечірніх обходах заспокоював хворих. Вам ще будуть освічуватися стільки чоловіків. А колись ви й самі покохаєте і радітимете, напевно, що перше кохання зустріли незайманою і тілом, і душею. Трошки застарілий погляд, чи не так? Вона підвела голову і побачила, що він ступив до дверей. Вона дивилася на нього без найменшого уявлення про те, що відбувається у нього в душі. Вона побачила, як він повільно зробив ще крок, потім обернувся. Цієї миті їй захотілося кинутися за ним, впитися в нього, відчути його губи, його вуха, комір його піджака, захотілося огорнути його собою і увібрати його в себе, але його рука. Вже лягла на ручку дверей. Більше чекати нічого. Вона відкинулася на ліжко, а коли двері... Розділ шістнадцятий За ніч охолола і прокинулася з почуттям сорому. Із зеркала на неї глянуло гарненьке личко, але це не заспокоїло, а тільки роз'ятрило вчорашній біль. Не зарадив і пересланий матір'ю лист від хлопця, що минулого року запросив її на студентський бал Єльського університету. Він сповіщав, що приїхав у Париж. Той бал видався їй тепер безмежно далекою подією. Вона вийшла із своєї кімнати, готуючись до зустрічі з дайверами, як до тортур сьогодні подвійно тяжких. Проте ніхто не помітив би цього під маскою, такою ж непроникною, як у Ніколь, коли вони зустрілися, щоб разом піти на примірки. Щоправда, їй трохи відлягло від серця, коли Ніколь. Зауважила з приводу однієї дратівливої продавщиці люди частенько схильні перебільшувати ставлення до себе з боку інших, їм вважаються крайнощі або цілковите схвалення, або цілковите несхвалення їхньої поведінки. Ще вчора таке зауваження викликало б у бурхливої розмірі внутрішню незгоду. Але сьогодні воно її втішило, їй дуже хотілося переконати себе, що не сталося нічого страшного. Вона захоплювалася вродою Ніколь її розумом, та водночас вона перше в житті ревнувала. Перед від'їздом з готелю Госса мати назвала Ніколь справжньою красунею, недвозначно натякнувши, що розмірі на таке звання не заслуговує. Сказано це було ніби між іншим. Розмарі ж знала, що мати саме так висловлює найсерйозніші свої думки, але не образилася. Власне, її зовсім недавно визнали гарненькою, а тому вона цю вартість вважала не природженою, а набутою, як скажімо, вміння говорити по французькому. Але тепер, сидячи з Ніколь у таксі, вона мимоволі порівнювала її з собою. В Ніколь усе було ніби створене для романтичного кохання і струнке тіло, і ніжні вуста, іноді міцно стиснуті, іноді напівростулені в довірливому чеканні. Ніколь була красунею за дівочих років, і було видно, що вона залишиться красунею і тоді. Коли шкіра щільніше обляже її вузькі вилиці, бо благородні риси її обличчя не зміняться. Раніше по саксонському білява вона тепер, коли волосся трохи потемнішало, зробилася ще вродливішою, ніж тоді, коли золотава хмарка над чолом засліплювала всіх, хто дивився на неї своєю самодостатньою красою. А ми тут мешкали. Розмирі показала раптом на будинок на Рюде Сен Пере. Цікаво, коли мені було дванадцять років, ми з мамою і бебі провели зиму отам. Вона показала на готель через вулицю навпроти. Два занедбаних фасади дивились на них з двох боків збляклі спомини дитинства. Ми добудовували тоді віллу в Лейк Форест». І треба було жити ощадніше, вела далі Ніколь. Цебто ощадніше жили ми з сестрою і гувернанткою, а мама подорожувала. Нам теж доводилося заощаджувати, сказала розмірі, розуміючи, що вони вкладають у це слово різний зміст. Мама завжди називала його делікатненько, недешевий готель, яким він і був насправді. А невеличкий готель. Ніколь засміялася своїм коротким чарівним смішком. Коли хтось із великосвітських знайомих запитував нашу адресу, ми ніколи не казали живемо в бандитському закутні, в жалюїдній халупі і вважаємо за велике щастя, що там хоч вода з крана тече. Ні, ми відповідали, що мешкаємо. В невеличкому готелі, Не наче всі готелі великі для нас, надто галасливі і вульгарні. Звичайно, знайомі все розуміли і перетирали нас на зубах, але мати твердила. За кілька хвилин вони мали зустрітися з рештою товариства перед Люксембурзьким садом, і розмарі знову внутрішньо напружилася. Снідати домовилися в нортів у їхньому вже спустілому помешканні, де під вікнами шелестіли зелені крони дерев. Розмарі здавалося, що навіть сонце сьогодні світить не так, як учора. Та ось вона опинилася перед Діком, лицем до лиця. І погляди їхні зустрілися, наче птахи черкнулися крильми на льоту. І вона зрозуміла все гаразд, все чудово. Він майже закоханий у неї. Її охопила безмежна радість, по тілу лилося солодке тепло, і впевненість спокійна і ясна озвалася в душі переможною піснею. Вона майже не дивилася на Діка, але знала. Все гаразд. Все гаразд. Після сніданку, розмірі з дайверами і нортами, поїхали на студію Франко Америкін Філмс, де їх чекав Коліс Клей, її нью хейвенський знайомий, з яким вона домовлялася по телефону. Родом із Джорджії, Коліс відзначався якоюсь дивною прямолінійністю, ба навіть трафаретністю думок, властивою південцям, що здобули освіту на півночі. Минулої зими розмірі вирішила, що він їй подобається. Раз навіть вони трималися за руки, коли їхали машиною з Нью-Хейвена до Нью-Йорка. Тепер він, однак, для неї просто не існував. В переглядовій залі вона сиділа між ним і Діком. Поки кіномеханік готував стрічки татової доньки, один з адміністраторів студії Француз упадав коло розмірі, пересипаючи свою мову, Наймоднішими американськими слівцями. Амба. сказав він, коли в проекторі щось заскочило. Ні банана у нас не вийде. Та от світло погасло, щось клацнуло, захурчало, і вони з Діком лишилися нарешті самі. У півтемряві вони глянули одне на одного. «Розмері, Люба. прошепотів Дік. Їхні плечі торкнулися. Ніколь неспокійно засовалася на своєму місці в кінці ряду, а Ейб раптом закашляв і висякався. По хвилі, однак, всі вже сиділи тихо, фільм почався. І ось розмірі на екрані. Вчорашня школярка з розпущеним по плечах волоссям, густим і шорстким, як волосся танахської статуетки. Ось вона така юна і цнотлива. Випестувана, викохана турботливою матір'ю. Ось вона втілення інфантильності всієї Америки, нова паперова лялька, що має розважити його вбогу генлярську душу. Розмірі згадала, якою оновленою і свіжою вона почувалася під свіжим легким шовком цього платтічка. Татова донька. Таке мацюпусіньке, таке гарнесеньке. І як сердешне, натерпілося! ах ти, любенько, ах ти ж золотко, яке ж воно розумне, яке сміливе. Перед її малесеньким кулачком відступали хтивість і розпуста, навіть доля виявлялася безсилою, і неминуче ставало минучим, а логіка, діалектика, здоровий глуст зникали без сліду. Жінки, забувши про брудний посуд. Що чекав їх удома, ридали ридма. Навіть у самому фільмі одна жінка плакала так багато, що мало не випхнула розмірі на другий план. Вона плакала на тлі розкішних декорацій, в їдальні, в стилі Данкена Файфа, в аеропорту і під час вітрильної ригати, з якої в картину ввійшло тільки два-три кадри, в метро і навіть у ванній кімнаті. Але перемогла. Коли настала коротка перерва і спалахнуло світло, всі схвально загомоніли, а Дік, давши висловитися іншим, сказав їй щиро Ваша гра приголомшила мене. Я певен, що ви станете кінозіркою. І знову на екрані татова донька. Завже щасливіших часів. Що завершується ніжною сценою воз'єднання розмірі з батьком, нудотно солодкою сценою, з таким патологічним підтекстом, що Діку аж ніяково зробилося за себе і за своїх колег-психіатрів. Екран погас. Спалахнуло світло, настала довгождана мить. А тепер сюрприз, оголосила розмірі, звертаючись до присутніх. Зараз Дік пройде пробу. Пробу? А то ж кінопробу! Я домовилась заздалегідь. Зараз його запросять. Запала зловісна мовчанка. Потім хтось із нортів не витримав і захихотів. Розмирі, не зводячи очей з рухливого ірландського обличчя Діка, бачила, як зміст її слів поступово проникає в його свідомість, і водночас їй самій ставало ясно, що головний козир розіграно невдало. Хоч вона ще й не розуміла, що просто поставила не на ту карту. Ні на яку пробу я не піду, твердо сказав Дік, та потім, зваживши все, додав лагідніше розмірі. Ви примушуєте мене червоніти. Кіно чудова кар'єра для жінки, але я і кіно речі несумісні. Я старий кабінетний учений, який не знає нічого поза своїм домом і своєю наукою. Ніколь і Мері почали дражнити його, вмовляючи скористатися з нагоди, обидві трохи вражені, що самі не дістали такого запрошення, але Дік рішуче поклав край розмові, досить різко висловившись про акторство взагалі. В театральному світі найбільше пильнують браму, яка нікуди не веде, сказав він. Певно, тому що немає нічого ганебнішого за ту порожнечу. Із студії розмірі поїхала в таксі. З Діком і Колісом клеєм. Коліс попросив, щоб його підкинули до готелю, а Дік і розмірі мали ще відбути візит, від якого ніколі норти відмовилися, пославшись на брак часу. Перед самим від'їздом Ейба виявилося, що він ще не владнав деяких важливих справ. Дорогою розмірі почала дорікати Дікові. Я думала, якщо проба вийде вдала. Візьму стрічку із собою до Каліфорнії, а тоді, може, вас запросили б зніматися, і ви могли б стати моїм партнером у новому фільмі. Дік не знав, що й казати. Спасибі за турботу, розмірі, ви зворушили мене. Але, їй богу, я волію лишатися вашим глядачем, тим більше, що вже це найвища насолода. Та, картина шикарна, озвався Коліс Клей. Я її вже в четверте дивлюся, а один хлопець з Нью Хейвена дивився її разів десять, навіть до Хартфорда їздив, коли її там показували. А коли я привіз розмірі до Нью Хейвена, той дивак так збентежився, що навіть не наважився до неї підійти. От йолобга. Це дівчисько, будь кому голову закрутить. Дік і розмірі перезирнулися. Їм хотілося побути самим, але Коліс, звичайно, про це не здогадувався. Якщо хочете, я можу спочатку підвести вас, запропонував він. Я ж мешкаю в лютеції». Ні, ми вас підвеземо, сказав Дік. Простіше було б, якби я вас, я нікуди не поспішаю. Все таки краще ми вас підвеземо. Але ж, почав був коліс, але тут нарешті до нього дійшло. І він почав домовлятися з розмірі про наступну зустріч. Кінець кінцем вони спекалися його. Третій і зайвий, він був для них тільки тінню, але тінню, що заважала їм бачити одне одного. А потім, несподівано і якось надто швидко, машина зупинилася, вони приїхали. Дік зітхнув. Що ж, ходім? Як хочете, відповіла розмірі, я на все згодна. Він повагався мить. Мабуть, доведеться таки піти. Ця дама виявила бажання купити кілька картин мого приятеля, а йому дуже потрібні гроші. Розмирі пригладила зрадливо скуйовджене Розділ 17 Це дім на Монсьо перебудували з палацу кардинала Ретса. Але від палацу лишився тільки каркас. Всередині ж ніщо не нагадувало про минуле та й про сучасне теж, принаймні те сучасне, до якого звикла розмірі. Скоріше складалося враження, що в старовинній мурованій оболонці міститься майбутнє. Людина, яка переступала, коли в даному разі можна так висловитися поріг цього дому, спершу почувалася так, наче її вдарило електричним струмом чи, скажімо, їй запропонували на сніданок вівсяну кашу з гашишем. Перед нею відкривався довгий хол, де блакитна сталь, срібло й позолота відбувалися в безлічі примхливо огранованих дзеркал. Ефект від цього був не такий, як на виставці декоративного мистецтва. Бо там люди оглядали все ззовні, а тут вони перебували всередині. Розмірі відразу ж охопило якесь награне піднесення, немов вона опинилася на зйомочній площадці, і їй здавалося, що всі довкола мають те саме почуття. Тут зібралося чоловік тридцять, переважно жінок, що ніби зійшли зі сторінок творів Луїзи Олкот. Чи графині Сегюр?» І всі вони рухалися на площадці так обережно і ціле спрямовано, як людська рука, що збирає дрібні, гострі друзки скла. Видно було, що не всі вони загалом, будь-хто зокрема не ставиться до цієї обстановки з цією свободою, яку виявляє, скажімо, до мистецького шедевру хоча б найдовершенішого його власник. Вони не розуміли, що являє собою ця кімната, бо це, власне, і було що завгодно, тільки не кімната. Жити в ній було б так само важко, як сходити вгору відполірованим до безглуздя ескалатором, що рухається вниз. От для цього і потрібна була згадана цілеспрямованість рухів руки, що збирає бите скло, цілеспрямованість наявністю чи відсутністю якої і визначається вдача більшості присутніх. Їх можна було поділити на дві групи. Першу складали американці та англійці, які всю весну і літо гуляли на пропале і поведінку яких визначали тепер виключно нервові імпульси. Години сонливої байдужості в них перемежовувалися раптовими спалахами войовничості, істериї, чихтивості, другу групу назвемо її експлуататорською. Складали бувалі ділки люди тверезі й поважні, які знають, чого їм потрібно. І не марнують час на дурниці. Ці найкраще пристосувалися до оточення і навіть задавали тон, намагаючись блиском своїм затьмарити навіть фантастичні світлові ефекти. Цей Франкенштейн відразу проковтнув розмарі Діка, і розмарі відчула, що вона вже не вона, а якась маленька облудниця з манірним тоненьким голоском, що прагне тільки одного сподобатися режисерові. А втім, тут усі лопотіли крильми, хто як міг, і в цій загальній недоладності вона не відрізнялася від інших. До того ж допоміг професійний досвід. Подумки вона наказала собі повернутись кругом, пройти прямо, стати струнко, повторити це ще раз, а потім розслабитися. І ось вона вже ніби поринула в розмову з чепурною ставною дівчиною, схожою на гарненького хлопчика, а насправді. Напружено прислухається до розмови, що точиться за кілька кроків однеї на якійсь схожій на трапецію бронзовій споруді. Три молоді особи сиділи там на виступі, що мав правити за лаву. Всі три були високі, стрункі, з малими голівками, причесаними старанно, як у манекенів. Коли вони розмовляли, голівки погойдувалися над елегантними темними костюмами, мов квіти на довгих стеблинах чи радше, мов готові до бою кобри. О, вони вміють розважати своїх гостей, мовила одна грудним мелодійним голосом. Мабуть, ні в кого в Парижі не буває так весело, як у них. Хоч. Вона зітхнула. От ті його слівця, манера висловлюватися. Такий старий, що його вже миші обгризають. Це їй право набиває оскому. Я все таки віддаю перевагу людям, яким відомі не тільки злети, але й падіння, озвалася друга. Розмірі здогадалася, що йдеться про дайверів, і вся аж закам'яніла від обурення, а тим часом її співрозмовниця, дівчина з ясно блакитними очима, рожевощока в крохмальній блакитній блузці й сірому костюмі не дівчина, а рекламний плакат, перейшла в наступ. Гарячково відмітаючи все, що могло заслонити її від розмарі, вона не залишила між ними нічого, навіть тонкої завіси гумору. І те, що Розмарі бачила в ній тепер, викликало тільки неприязнь. Може, поснідаємо чи пообідаємо разом завтра чи післязавтра, благала дівчина. Розмарі озирнулася, шукаючи Діка. Він розмовляв з господинею дому, до якої звернувся, щойно вони війшли. Їхні погляди зустрілися, він ледь кивнув, і цього вистачило, щоб три кобри помітили її. Три довгі шиї. Гойднулися в її бік, три пари очей прискіпливо зміряли її з голови до ніг. Вона визивно глянула на них, даючи зрозуміти, що чула їхню розмову, потім чемно, але рішуче, так як це робив Дік, позбулася своєї настирної співрозмовниці і пішла до нього. Господиня, висока, багата американка, що безжурно пожинала плоди національного добробуту. Мужньо долаючи опір Діка, засипала його запитаннями про готель Госса, куди, очевидно, мала намір податися. Поява розмарі нагадала їй про обов'язки господині, і, озираючись довкола, вона сказала: Сподіваюсь, ви не нудьгували. Тут стільки цікавих людей. Ви познайомилися з містером? Вона почала шукати очима гостя, який міг би зацікавити розмірі, але Дік сказав, що їм уже час іти. Вони пішли одразу ж і, переступивши вузький поріг майбутнього, опинилися в минулому на кам'яних сходах перед старовинним фасадом. Це було жахливо, правда? спитав він. Жахливо. покірно кивнула вона. Розмірі. Вона ледь чутно прошепотіла. Що? Я не можу собі пробачити. Гірко схлипуючи. Насилу стримуючись, щоб не заридати в голос, вона жалібно пробелькотіла У вас є хусточка? Але плакати було ніколи. З жагою закоханих вони допалися до швидкоплинних хвилин, поки за вікнами таксі тьмяніли зелена ворожеві сутінки, а під тихим дощиком, немов крізь дим, спалахували реклами. Вогняно червоні, блакитні, як полум'я газу. Блідозелені, мов привиди. Була вже майже шоста година, на вулицях вирував рух, сяяли ліхтарики бістро, і пляс Деля Конкорд, рожева й велична, пропливла за вікнами, коли машина звернула на північ. Нарешті вони дивилися одне на одного, шепочучи імена, як закляття, два імені зависали в повітрі і довго не танули, довше від усіх інших слів імен. Довши від музики, що бриніла у вухах. Не знаю, що зі мною сталося, сказала розмирі. Напевно, оте шампанське подіяло. Зі мною ще такого не було. Просто ви сказали, що кохаєте мене. Я справді кохаю вас і тут нічим не зарадиш. Після таких слів важко було втриматись, і вона тихенько поплакала в хусточку. Мабуть, і я закохався, сказав Дік. А це не найкраще з того, що могло статися. І знову два імені, і потім їх кинуло одне до одного, немов від поштовху таксі. Її груди розплющилися об нього, її уста по новому теплі стали і його устами, обоє майже з болісним полегшенням не думали ні про що і нічого не бачили, вони тільки дихали і шукали одне одного. Для Діка й розмірі то була ще найщасливіша пора кохання, пора яскравих і могутніх ілюзій, що переносили їхні злиті воєдино істоти в інший світ, нереальний світ, де інші людські стосунки не мають значення. Здавалося, шлях, яким вони прийшли в цей світ, був особливо невинний, неначе їх вела одне до одного. Низка чистісіньких випадковостей, але випадковостей таких численних, що врешті решт вони не могли не повірити, що створені одне для одного, і вони пройшли той шлях, нічим себе не заплямувавши. Так, принаймні, здавалося, не принизивши себе, нігтивими помислами, ані потаємною змовою. Але для Діка воно тривало недовго, шлях той урвався. Перш ніж вони доїхали до готелю. Нічого з цього не вийде, сказав він, жахаючись власних слів. Я кохаю вас, але це не міняє того, що я говорив учора. А мені тепер однаково. Я тільки хотіла, щоб ви покохали мене ви сказали, що кохаєте, і цього досить. На жаль, кохаю. Але Ніколь не повинна нічого знати, навіть здогадуватись про щось. Я не можу розлучитися з Ніколь не тільки тому, що не хочу. Тут є інше важливіше. Поцілуйте мене ще раз. Він поцілував, але він був уже не з нею. Ніколь не повинна страждати. Вона кохає мене і я її кохаю. Сподіваюсь, ви розумієте. Вона розуміла це вона завжди добре розуміла. Не можна завдавати людям болю. Вона знала, що дайвери кохають одне одного, не сумнівалася в цьому з самого початку, але їй здавалося, що то вже охололе почуття, схоже скоріше на її любов до матері. Коли люди так щедро роздаровують себе оточенню, чи не означає це, що їхній взаємний потяг утратив силу? І це справжнє кохання, сказав Дік, прочитавши її думки. Кохання цілюще. Повірте, все це надто складно, всіх обставин навіть і не поясниш. Вони, до речі, і спричинили оту безглузду дуель. Звідки ви дізналися про дуель? Ми ж домовилися не розповідати вам про неї. Невже ви гадаєте, що Ейб може щось утаїти? з ущипливою іронією мовив Дік. Якщо у вас є таємниця, можете оголосити її по радіо. Надрукувати в популярній газеті, але ніколи не звіряйте її людині, яка випиває більше, як три чарки на день. Вона засміялася і ще тісніше пригорнулася до нього. Отож, у нас із Ніколь не такі прості стосунки. Здоров'я в неї слабке, вона тільки виглядає здоровою. Звідси весь клопіт. Ох, розкажете вже потім. А зараз цілуйте, кохайте мене. Я вас кохатиму так нишечком, що ніколи нічого не помітить. О, любе моє дівча! Вони ввійшли у вестибюль готелю. Розмірі трохи відстала, щоб глянути на нього збоку, помилуватися ним. Він ішов швидкою пружною ходою, неначе повертався після великих звершень і поспішав назустріч з вершенням ще більшим. Сіяч веселощів. Дародавець неоціненних скарбів щастя. Капелюх на ньому був найдовершенішим капелюхом у світі. В одній руці він тримав масивну трость, у другій жовті рукавички. Розмірі думала про те, який чудовий вечір чекає всіх, хто буде сьогодні в його товаристві. Вгору, на п'ятий поверх, вони рушили пішки. На першій площадці сходів зупинились і поцілувались, на другій вона була обережніша, на третій, тим більше. Не дійшовши до четвертої, вона зупинилася і легенько доторкнулася до його уст то мав бути прощальний поцілунок. Потім вона на хвильку зійшла на поверх нижче, так захотів Дік. А тоді вже піднялися. Розділ 18 Хоч дайвери і зневажали диктовані модою форми світського життя, вони були надто сучасними людьми, щоб відмовитися від його ритмів. На їхніх вечірках робилося все, щоб гості не встигали знодитися, і тим приємніше було подихати свіжим повітрям нічної пори серед калейдоскопічної зміни вражень. Того вечора веселощі наростали в темпі балаганного фарсу. Спочатку було дванадцятеро чоловік, потім шістнадцять, а згодом по четверо в автомашинах вони вирушили в блискавичну Одіссею до Парижу. Все було передбачене заздалегідь. Немов за помахом чарівної палички з'являлися нові люди, супроводжували їх майже з професійною вправністю екскурсоводів а потім зникали, поступаючись місцем іншим. Розмірі не здивувалося б, якби їй сказали, що вдень ці люди, спеціально для них, набиралися свіжості і снаги. Як не схоже це було на голівудські бенкети, хоч би які грандіозні за розмахом. Серед багатьох розваг була й прогулянка в автомашині перського шаха. Де Дік її запопав, чого це йому коштувало? Те нікого не обходило. Розмірі сприйняла її як ще одне диво казкового світу, в який вона потрапила два роки тому. Цей автомобіль на шасі особливої конструкції був виготовлений в Америці. Колеса в нього були срібні, радіатор теж, всередині обивка сяяла безлічу блискучих скелець, що їх придворний ювелір мав замінити справжніми діамантами. Коли за тиждень автомобіль прибуде до тегерана. Позаду було тільки одне місце, бо шах може їздити тільки сам, і всі по черзі вмощувалися на ньому, а решта сідала на підлогу, застелену кунячим хутром. І завжди душею всього цього був Дік. Розмарі запевняла матір, з якої подумки ніколи не розлучалася, що з родини зустрічала людини чарівнішої. Прекраснішою, ніж Дік того вечора. Вона порівнювала з ним двох англійців, що їх ейб уперто називав майор Хенгіст і містер Хорса, принца наступника однієї із скандинавських держав, письменника, який щойно повернувся з подорожі по Росії, самого Ейба, дотепного і шаленого, як завжди, коліса клея, який надибав їх десь по дорозі і залишився з ними. Але жоден з них не годен був Дікові вслід ступити. Її захоплював його самозабутній запал, його вміння наснажувати найрізноманітніших людей, позбавлених власної ініціативи і залежних від його уваги, як піхотний батальйон від інтенданта, і все без видимих зусиль, з невичерпним запасом приязні до всіх заразом і кожного зокрема. Потім вона згадувала найщасливіші хвилини цього вечора, коли вона вперше танцювала з Діком і сама собі здавалася неймовірно вродливою поряд з ним, таким високим і струнким. Вони не танцювали аніби линули в повітрі, як у вісні. Він обертав її то в один, то в другий бік так замилувано, наче тримав у руках яскравий букет квітів чи відріз дорогої тканини. Гордо показуючи його десятка очей. Якусь хвильку вони зовсім не танцювали, тільки стояли, пригорнувшись одне до одного. А над ранок вони лишились на мить самі. Її молоде вологе тіло, прагнучися вирватися з набридлої одежі, припало до нього серед вішалок з капелюхами і накидками. А найсмішніше було потім, коли вони в шістьох еліта товариства. Найкраще, що від нього лишилося, стояли в напівтемному вестибюлі Рітса і переконували нічного швейцара, що супроводять генерала Першінга і що генералові, який стоїть за дверима, хочеться кав'яру і шампанського. А з генералом жарти кепські. У нього знаєте, яка армія? Ошалілі офіціанти повигулькували немов з під землі. Накрили стіл тут таки, у вестибюлі, і на порозі постав генерал Першинг – Ейп. А всі виструнчилися і забурмотіли на знак вітання якісь уривки воєнних пісень. Розчаровані і ображені офіціанти покинули їх на призволяще, і тоді компанія збудувала для них пастку, величезну химерну споруду з меблів, які були під рукою, що нагадувала, ідіотські машини на малюнках Гольдберга. На ейба вона, однак, не справила належного враження. Краще було б украсти в музикантів пилу і...» Ну, все, годі, перебила Мері. Якщо ейб заговорив про пилу, значить, час додому, і стурбовано пояснила розмірі. Мені треба забрати його додому. До розмірі підійшов Дік. Ми з Ніколь збираємося додому і, може, й ви поїдете з нами. У сірій передсвітанковій імлі її обличчя було блідим і втомленим. На щоках, вдень рум'яних, виступили темні плями. Не можу, сказала вона, я пообіцяла мері залишитися, бо інакше Ейб взагалі не піде спати. Ви б не могли допомогти. Вам уже пора знати, що в таких справах нічим не зарадиш, повчально зауважив він. Якби це було за студентських часів, і якби ми з Ейбом мешкали в одному гуртожитку, а він напився вперше в житті, можна було б спробувати. А тепер справа марна. Все одно я мушу залишитися, майже визивно відповіла розмірі. Він обіцяв, що піде спати, якщо ми заїдемо з ним спершу на головний ринок. Дік квапливо поцілував їй руку в згині ліктя. Ви ж дивіться. Не відпускайте розмірі саму, сказала Ніколь, прощаючись з Мері. Ми відповідаємо за неї перед її мамою. Потім розмірі норти, а за ними і якийсь ньюаркський фабрикант пискавок до ляльок, всюди сущий коліс і власник нафтової свердловини, огрядний чепурний індіанин на ім'я Джордж Т. Коніцелі. Їхали у фургоні з морквою. Морква, щойно з городу, напоювала темряву солодкими пахощами землі. Коли фургон опинявся в сутіні між рідкими вуличними ліхтарями, розмірі, яка сиділа на самому вершечку, насило розрізняла своїх супутників, їхні голоси долинали здалеку, наче вони їхали не з нею, а окремо, і їм не дано було відчувати того, що відчуває вона. Бо ж вона серцем і душею була з Діком, жалкувала, що лишилася з нортами, а не лежить у своєму ліжку, відділена від діка лише стінами коридора, а ще більше жалкувала, що його немає поруч, у хмарі теплих земляних випарів. Не лізьте сюди. крикнула вона Коллісові. — Морква посиплеться. І запустила морквою в Ейба, який, по старечому зігнувшись, сидів поряд з візником. А потім нарешті її везли додому. В залитому сонцем небі над Сен-Сюльпіс ширяли голуби. Нараз уся компанія вибухла сміхом, справді бо перехожі вважають, що вже настав ясний теплий ранок, а насправді ще триває вчорашня ніч. От і я прогуляла цілу ніч, подумала розмарі, але без Діка це зовсім не цікаво. Їй стало трошки прикро й сумно. Але тут увагу її привернула якась зелена маса, що рухалася попереду. То на єлисейські поля перевозили величезний розквітлий каштан. Він лежав приторочений до довгої вантажної платформи і аж трусився від світу. Розділ дев'ятнадцятий. Поїзд відходив об одинадцятий сен Лазарського вокзалу. Ейп сам один стояв під скляним, закіптюженим склепінням цією пам'яткою сімдесятих років, епохи кришталевого палацу. Руки, землисто-сірі після безсонної п'яної ночі, він тримав у кишенях, щоб не видно було, як вони тремтять. Він був без капелюха, недбало зачесане волосся куйовдилось. Важко було впізнати в ньому людину, яка ще два тижні тому засмагала на пляжі госса. Було ще рано. Він дивився на вокзальну метушню, поводячи тільки очима, неспроможний навіть ворухнути бровами. Нерви б не витримали б найменшого фізичного зусилля. Поз нього пропливли. Новенькі валізи, маленькі волохаті чоловічки, його майбутні супутники перегукувалися волохатими сиплими голосами. Коли він подумав, чи встигне в буфеті похмелитися, а пальці вже намацали в кишені пачку липких тисячофранкових банкнот, його блукаючий погляд натрапив на Ніколь, що саме піднялася сходами на перон. Ейп уже не зводив з неї очей. Читаючи її думки з виразу обличчя, коли бачиш людину, на яку довго чекав, яка сама ще тебе не помітила, то здається, що обличчя її виказує щось потаємне, доти тобі невідоме. Ніколь трошки супилася. Вона думала про своїх дітей, линула до них не розумом, не серцем, а отим інстинктом самиці, який спонукає кішку лапою перевіряти, чи всі кошенята при ній. Цей вираз зник, коли вона побачила Ейба. В тьмяному світлі, що сіялося крізь брудне склепіння, він мав жалюгідний вигляд, і страшно було дивитися на синці, які проступали крізь засмагу під його очима. Вони посідали на лавку. Я прийшла, бо ви просили прийти, сказала Ніколь, ніби виправдовуючись. Ейп, видно, забув, коли і навіщо він її про це просив, але Ніколь це не збентежило. Вона ладна була просто посидіти тут, роздивляючись на пасажирів. О, я вже бачу, хто буде першою красунею на вашому кораблі. Ота дама, яку проводжає стільки чоловіків. Вам ясно, чому вона купила собі таку сукню? Ніколь дедалі збуджувалась. Тільки перша красуня трансокеанського рейсу могла вподобати таке вбрання. Ви розумієте чому? Ні. Та прокиньтесь же. Ця сукня з підтекстом, уже сама тканина, з якої її пошито, має якусь романтичну історію. А у відкритому морі неодмінно знайдеться самотній чоловік, який захоче ту історію вислухати. Останні слова Ніколь випалила скоромовкою і замовкла. Як на неї, ця тирада і так була задовга, і Ейб, дивлячись на її серйозне, напружене обличчя, вже сумнівався, чи говорила вона взагалі. Він примусив себе випростатися і сидячи, прибрав позу людини, що стоїть на повен зріст. Пам'ятаєте оту вечірку, на яку ви мене потягли? Здається, то було на святу Женевєву, почав він. Пам'ятаю, там було весело адже так. Тільки не мені. Цього року мені з вами взагалі не було весело, я втомився від вас обох. І якщо це непомітно, то тільки тому, що ви ще більше втомилися від мене, самі знаєте, як це буває. Якби в мене ще лишилися якісь поривання. Я завів би собі нових знайомих. Ніколя відповіла ударом на удар, і виявилося, що і її оксамитові рукавички можуть здерти шкіру. Даремно ви заїдаєтеся, Ейп, це ж безголуздо. Та й ви однаково так не думаєте? Поясніть краще, чому ви раптом махнули на все рукою? Ейб відповів не зразу. Йому дуже хотілося відкашлятися і висякатись. Певно, мені все остогидло, та й надто далеко треба повертатися, щоб розпочинати свій шлях знову. Чоловік любить розігрувати перед жінкою безпорадну дитину, але це рідко йому вдається, коли він справді безпорадний, як дитина. Вони не були коханцями і тому не мали минулого, не були подружжям і тому не мали майбутнього. А проте, аж до сьогоднішнього ранку Ніколь тільки Діка любила більше, ніж Ейба, а Ейб не один рік носив глибоко в серці кохання до Ніколь, у якому і сам собі боявся признатися. Я втомився жити в жіночому світі, кинув він раптом. То чом би вам не створити свій власний світ. Я втомився від друзів. Людині потрібні не друзі, а підлабузники. Ніколь спробувала примусити велику стрілку вокзального годинника оббігти циферблат, але Ейб не вгавав ви хіба не згодні? Я, жінка, моє діло з'єднувати і скріплювати. А моє ламати і руйнувати. Напиваючись, ви руйнуєте тільки самого себе, холодно мовила вона і вже починаючи боятися його, безпорадно озирнулася. На вокзалі полюднішало, але нікого із знайомих начебто не було. Та ось вона полегшено зітхнула, бо помітила високу дівчину із солом'яно жовтим волоссям, що прилягало до голови, як шолом. Дівчина опускала листа в поштову скриньку. Мені треба побалакати з цією дівчиною Ейб. Ейб, та прокиньтеся. Дурник ви дурник. Він байдуже простежив за нею очима. Коли Ніколь підійшла до дівчини, та якось злякано відсахнулася, і Ейбові здалося, що він десь уже бачив її. Скориставшись з відсутності Ніколь, він хапливо відкашлявся у хусточку, потім гучно висякався. Ставало тепліше. І білизна на ньому вже просякла потом. Його руки так трусилися, що він поламав три сірники, перше ніж запалив сигарету. Він відчув, що вже несила терпіти, що йому конче треба випити, та тільки но він це вирішив, як повернулася Ніколь. Невеличке непорозуміння, скривилася вона. Скільки разів вона запрошувала мене в гості, а тут на тобі і розмовляти не схотіла. Дивилася на мене так, ніби я зачумлена. «Ха! Ха!» Її короткий нервовий сміх прозвучав на двох високих нотах, наче хтось натиснув пальцями на клавіші фортепіано. От вам і людська щирість. Все лихо в тому, що коли ти тверезий, тобі ні з ким не хочеться знатись, а коли ти п'яний, ніхто не хоче знатися з тобою. Це ви, про мене? Ніколь знову засміялася. Випадок з дівчиною чомусь відновив її гарний настрій. Ні, про себе. Отож, бо. А я люблю людей. Люблю бути серед людей, люблю. Вона раптом помітила Розмері і мері норт, які повільно йшли пероном, виглядаючи Ейба, голосно гукаючи їм Аго, сюди, сюди. Вона радісно замахала їм з гортком, у якому були куплені для Ейба носовики. Потім вони трьох ніяково стояли перед Ейбом, приголомшені його могутньою особистістю, що височила перед ними, немов руїна корабля, бо, незважаючи на свою слабість і потурання їй, спустошений і озлоблений, він усе таки лишався особистістю, і вони не могли не схилятися перед його величною гідністю і творчими здобутками, хай навіть безладними, нерівноцінними, а тепер уже й перевершеними. Але їх лякала ще невичерпана сила його волі, бо раніше то була воля до життя, а тепер до самознищення. Дік Миттю збагнув становище. Щоб розрадити їх, він звернув їхню увагу на вокзальну метушню на дивай таємниці вокзального життя. Неподалік прощався гурт американців, їхня розмова нагадувала булькіт води, що ллється у велику старомодну ванну. Тут, на вокзалі, за стінами якого лишався Париж, здавалося, що море зовсім поряд, і воно вже впливало на людей, оновлювало їх. Перебудовувало на новий лад молекули в їхніх клітинах. У американців, коли вони виходили на перон, обличчя були якісь нові, просвітлені, зосереджені обличчя людей, що не обтяжують себе зайвими думками або звикли до того, що хтось думає за них. Якщо серед них траплявся англієць, то він одразу вирізнявся гострим пильним поглядом коли ж американців на пероні зібралося багато. Ореол доброчинності і багатства над ними побляк, залишився тільки сірий наліт національної однаковості, що заважав і їм, і стороннім спостерігачам, розрізняти окремі обличчя. Дік, поглянь. скрикнула раптом Ніколь і схопила його за руку. Дік обернувся і встиг побачити сцену, що розігралася перед дверима пульмана за два вагони від них, різко порушивши звичайний ритуал Прощання. Молода жінка, із зачіскою схожою на шолом, та до якої недавно підходила Ніколь, відсагнулася раптом від чоловіка, з яким розмовляла, якось, дивно пригнувшись, відскочила вбік, хапливо намацала щось у своїй сумочці, і два револьверних постріли розшматували вузький простір перону. Майже водночас розлігся пронизливий свист локомотива. І поїзд рушив, умить заглушивши від луння пострілів. Ейп ще раз помахав з вікна, він взагалі не помітив нічого. Перше ніж натовп зімкнувся, вони ще побачили, що кулі влучили, чоловік, у якого стріляли, важко осів на перон. Поки поїзд зупинявся, минула, здається, вічність Ніколь мері і Розмері чекали в кінці перону, а Дік протовпився наперед. Повернувся він хвилин через п'ять, а натовп тим часом розділився. Хто пішов за ношами з пораненим, а хто за дівчиною, що крокувала бліда, але рішуча між двома досить таки розгубленими жандармами. Це Марія Уоліс, збуджено повідомив Дік. А він англієць. Важко було з'ясувати, хто саме, бо куля пробила паспорт. Вони швидко крокували до виходу, підхоплені людською юрмою. Я дізнався, до якого поліцейського відділка її ведуть, і зараз піду туди. У неї в Парижі сестра, відказала Ніколь. Треба найперше подзвонити їй. Як це ми відразу не здогадалися. Чоловік її сестри француз. Він може зробити куди більше, ніж ми. Дік повагався хвильку, а тоді хитнув головою і прискорив ходу. Стривай. гукнула йому Ніколь. Це ж безглуздя. Чим ти можеш зарадити? Та ще й з твоєю французькою мовою. Подбаю, принаймні, щоб з нею по людськи поводилися. Її однаково не відпустять це зрозуміло, впевнено сказала Ніколь. Вона ж таки стріляла в того чоловіка. Найкраще зразу ж подзвонити Лорі. Вона владнає все краще за нас. Діка це не переконало. Крім того, він трошки хизувався перед розмірі. Почекайте, рішуче кинула Ніколь і попрямувала до телефонної будки. Ну, коли вже ніколь береться, нам можна не втручатися, з лагідною іронією зауважив Дік. Вперше того ранку він і розмірі швидко перезирнулися, шукаючи підтвердження вчорашнім почуттям. На мить обом здалося, що все їм тільки наснилось, але відразу ж кохання знову знялося теплою хвилею і запульсувало, застуганіло. Ви любите допомагати людям, правда? сказала розмарі. Та ні, тільки вдаю. Моя мама теж любить усім допомагати, але, звичайно, в неї менше можливостей. Він усвідомив, однак, що ця досада лише вияв слабості, а чим обернеться потяг розмірі до нього, якщо він бодай на мить утратить владу над собою? Не без страху він відчув, що все вповільнюється, а тим часом такі стосунки не можуть застигти на місці вони мусять рухатися якщо не вперед, то назад. Йому раптом спало на думку. Що розмарі тримає кермо впевненіше, ніж він. Перше ніж він дістав якогось рішення, повернулася Ніколь. Я поговорила з Лорою. Вона ще нічого не знала. Боже, ви б чули її голос він то завмирав, то знов озивався, наче вона от-от знепритомніє. Вона каже, що ще вчора її щось гнітило. Цій Марії виступати б удяглєва, лагідно усміхнувся Дік, намагаючись заспокоїти жінок. Це була справді балетна сцена, така хореографія, такий ритм. Чи зможе тепер хтось із вас дивитися, як відходить поїзд, і не чути револьверних пострілів? Вони збігли широкими металевими сходами. А мені жаль цього бідолахи, сказала Ніколь. Тепер зрозуміло, чому Марія так дивно розмовляла зі мною. Подумки вона вже стріляла. Вона засміялася, а за нею розмірі, хоч обидві були налякані і хотіли, щоб Дік прокоментував цю пригоду, звільнивши їх від необхідності давати їй власні оцінки. Це бажання було, щоправда, не зовсім свідомим, надто у розмірі, яка змалку звикла чути відлуння таких пострілів у будинних розмовах. Проте і її приголомшила безповоротність того, що сталося, але Дік, вибитий з колії новим почуттям, втратив здатність перетлумачувати події мовою карнавалу, тож його супутниці, відчуваючи, що їм чогось бракує, прийнялись якоюсь невиразною тривогою. А потім, наче нічого й не сталося, життя дайверів та їхніх друзів влилося у вуличний вир. Сталося, однак багато. Від'їзд Ейба, а потім і Мері, яка того ж дня вирушила до Зальцбурга, поклав край безжурному паризькому життю. А може, край йому поклав виляск пострілів? Фінал бозна якої трагедії? Ці постріли вони вже не могли забути. Розділ двадцятий. Над площею густа хмара вихлопних газів повільно розжарювалася в промінні липневого сонця. Від цього страшенного марева годі було втекти за місто. Навіть думка про втечу була безглузда. Вона тільки малювала в уяві шляхи, паралізовані такою самою смердючою задухою. За сніданням у відкритому кафе. Навпроти Люксембурзького саду в розмірі почалося місячне. Вона нервувала, почувалася втомленою і кволою, видно, передчуття цього і спонукало її звинуватити себе в егоїзмі під час розмови на вокзалі. Дік навіть не помітив зміни її настрою глибоко засмучений, він був більше, ніж звичайно, зайнятий собою, і це робило його сліпим до всього довкола, гасило звичні спалахи уяви які живили його думки чи рішення. За кавою до них приєднався італієць, учитель співу, який мав проводити Мері Норт на поїзд. Коли вони попрощалися і пішли, розмарі теж підвелася їй треба було на студію, на ділову зустріч. Будь ласка, згадала вона, якщо вас застане тут Колі склей, ото хлопець з півдня. Перекажіть йому, що я не могла чекати. Хай подзвонить мені завтра. Її дитяча легковажність, реакція на недавні переживання, нагадала дайверам про їхніх дітей, про почуття, до яких сторонні не допускалися, і розмарі була покарана. Краще попередьте офіціанта, суворо й сухо промовила Ніколь. Ми не маємо наміру лишатися тут. Розмарі зрозуміла, але не образилася. Ет вже як буде. До побачення, Любі. Дік попросив рахунок. Кілька хвилин дайвери відпочивали, розслабившись, покусуючи зубочистки. Потім обоє вимовили водночас Ну що ж? Ніколь ледь скривилася у гримасі гіркоти. Ніхто, крім Діка, не помітив би того, і він міг удати, що нічого не бачив. Про що думала Ніколь? Розмирі тільки подовжила з собою той список осіб, якими Дік. Опікувався останні кілька років, серед них був клоун Француз, Ейп і Мері Норти, пара танцівників, письменник, художник, комедійна акторка театру Гран Гіньоль, напівбожевільний педераст з російського балету, обдарований тенор, якого дайвери на рік послали навчатися в Мілан. Ніколь твердо знала, як багато вважила для всіх цих людей його щира приязнь, але вона знала також. Що відколи вони одружилися, Дік жодної ночі не провів без неї за винятком хіба того часу, коли вона родила. З іншого боку, він був наділений притягальною силою, яка шукала собі застосування, людина, обдарована такою чарівливістю, Коліс клей, отой хлопець з півдня, з'явився в тісному проході між столиками і ще здалеку панібрацьки помахав дайвером рукою. Такі манери шокували Діка він не любив, коли знайомі вітали його вигуком привіт, коли при ньому зверталися тільки до Ніколь чи при Ніколь тільки до нього. Він надавав такого значення стосункам з людьми, що в кепському настрої волів не зустрічатися з ними. Найменшу нетактовність. Він сприймав як виклик своїй життєвій філософії. Колліс, несвідомий того, що з'явився на бал без краватки, відзначив свою появу словами Я, здається, запізнився, пташка випорхнула. Дік ледве стримався, обурений тим, що Колліс не сказав спершу кількох приємних слів Ніколь. Вона майже відразу пішла, а Дік ще посидів з Коллісом, допиваючи своє вино. Взагалі йому подобався цей хлопець із повоєнної парості. Він усе таки приємно відрізнявся від більшості південців, з якими Дікові доводилося спілкуватися у нью Кеєвені десять років тому. Його розважали теревені коліса, і те, як повільно і старанно він набивав свою люльку. Було вже пополудні, і няньки з дітьми сходилися до люксембурзького саду. Уперше за багато місяців Дік отак безвільно віддався плинові часу. Раптом він похолов, збагнувши про що так довірчо, говорить Колліс. Вона зовсім не така свята, як вам певно здається. Я й сам спочатку так думав, поки вона не вскочила в халепу з одним моїм приятелем, коли ми їхали з Нью Йорка в Чикаго на Великдень. Цей хлопець Хілліс. Видно, закохався в неї на балу в Нью-Хейвені по вуха, а з нею в купе була моя сестра. Ну от, Сестра бачить, що вони з хіллісом аж умлівають, так хочуть лишитися вдвох, і по обіді перейшла до нашого купе пограти в карти. Години за дві виходимо ми в коридор. І що ж, розмарі з білим холлісом стоять і сперечаються з кондуктором. А розмарі біла, як полотно. Виявляється, вони замкнулися в купе, опустили штори і, видно, часу не гаяли. А тут нагодився кондуктор перевіряти квитки. Він постукав у двері, а вони вирішили, що це ми їх дражнемо, і не хотіли відчиняти, а коли відчинили, кондуктор уже знавіснів. Прискіпався до Хілліса. Чи тут його місце? І чи розмарі його дружина? А якщо ні, то чому вони замкнулися? Хілліс теж не стерпів, кричить, що вони нічого поганого не робили. Що кондуктор образив розмірі, а за таке можна й в пику дати, я бачу, справа кепська пахне смаленим, втрутився, на силу їх угамував. І досі дивуюся, як це мені вдалося. Щось надламувалося в Діковій душі. Поки він слухав, поки уявляв собі все до найменших подробиць, майже заздрячи спільному сорому, що його ті двоє зазнали в коридорі. Вже самої згадки про когось третього, хай навіть забутого, але третього, хто вірвався раптом у його стосунки з розмарі, вистачило, щоб він остаточно втратив рівновагу і захлинувся в хвилях болю, туги, розпачу і жаги. Чиясь рука на обличчя розмарі, швидке дихання, сліпа лють перед замкнутими дверима й трепетна гаряча таємниця за ними. Дозвольте, я опущу штору. Будь ласка, світло й справді ріже очі. Тим часом Колліс Клей вже розводився про діяльність студентських товариств тим же голосом, з тими ж інтонаціями. Дік розумів, що хлопець кохає розмарі, але якимсь дивним, незрозумілим Дікові коханням. Випадок з Хіллісом, напевно, Дік поїхав через весь Париж до свого банку. Перше ніж виписати чек, він окинув поглядом довгий ряд конторських столів, зважуючи кому із клерків дати його на підпис. Потім його захопив сам процес писання, і, схилившись над конторкою, він заходився старанно, раз у раз оглядаючи перо, виводити літеру за літерою. На хвильку звів очі, неуважно глянув на віконце пошти. А тоді знову забув про навколишній світ, зосередивши увагу на каліграфії. Він усе ще не вирішив, до кого звернутися хто найменше здатний помітити його бентежний настрій, найменше схильний до балачок, до Перріна, влесливого нью-йоркця, який не раз запрошував його пообідати в американському клубі, до іспанця Касасуса, з яким він ще раз убалакав про одного спільного знайомого якого вже десять років не бачив, чи до мух Гаузе, який завжди запитував, ще його рахунку він хоче зняти гроші свого чи дружини. Проставивши на корінці суму і двічі її підкресливши, він нарешті вибрав пірса. Пірс молодий. Перед ним можна трохи і поблазнювати, бо іноді буває легше самому розіграти комедію, ніж дивитись, як її розігрують на твою честь. Спочатку він, однак, підійшов до поштового віконця. Передаючи Дікові кореспонденцію, жінка, що сиділа там, притисла грудьми до столу, підкоплений протягом папірець, і Дік подумав, що жінки послуговуються своїм тілом зовсім не так, як чоловіки. Відійшовши вбік, він почав розкривати листи. Рахунок від німецької фірми за 17 книжок з психіатрії, рахунок від Брентано Лист із Буффало від батька, що з роками писав дедалі нерозбірливіше, листівка жартівливого змісту від Томі Барбана, послана з Феса. листи від двох лікарів з Цюріха, обидва написані по німецькому, спільний рахунок від тинкаря з Канна, рахунок від мебляра, лист з Балтімора від видавця медичного журналу, рекламні проспекти й запрошення на виставку поки що невідомого художника. Крім того, три листи на ім'я Ніколь і один для розмарі, адресований на його поштовий абонемент. Дозвольте, я опущу штору. Він підійшов до Пірса, але той саме прийняв папери від якоїсь дами, і Дік відчув, що доведеться звернутись до Касасуса, який сидів за сусіднім столом і був вільний. Як поживаєте дайвер, радісно привітав його Касасус. Він підвівся. Вуса його роз'їхалися в усмішці. У нас тут нещодавно зайшла мова про Федерстона. і Я згадав про вас. Знаєте, він тепер у Каліфорнії. Дік витріщив очі і трохи подався вперед. У Каліфорнії? А то ж, уявіть собі. Дік тримав чек у простягнутій руці. Щоб касасус перейшов до діла, він обернувся до Пірса і, впіймавши його погляд по змовницькому, підморгнув йому. То була жартівлива гра. Перрін за першим столом саме розмовляв. Із чемпіоном світу у важкій вазі. Перехопивши на собі швидкий погляд Перріна, Дік зрозумів, що той хотів би гукнути його і познайомити з боксером, але в останню мить роздумав. Скориставшись із свіжого досвіду, Дік успішно уник подальшої розмови з Касасусом. Цебто спочатку уважно обдивився підписаний чек, потім угледів щось вельми цікаве за мармуровою колонною над головою клерка. А тоді, після складних маніпуляцій з тростю, капелюхом і листами попрощався і рушив до виходу. Давно куплений чайовими швейцар подбав про таксі. Воно вже чекало біля під'їзду. Кіностудія Філмс Пар Екселенс. Це на маленькій вулиці в Пасі. Їдьте до Порт мует А далі я вам поясню. Подію останніх двох днів викликали таке сум'яття в його душі, що він тепер і сам до ладу не знав, чого хоче. Коло пор де Моет він відпустив таксі і пішки рушив у напрямку студії, але за кілька будинків однеї перейшов на другий бік вулиці. Зовні сповнений гідності, бездоганно елегантний, він насправді був сам не свій. Справжню гідність. Можна було повернути собі тільки викресливши минуле, забувши напругу останніх шести років. Він крижляв довкола студії, наче дурнуватий хлопчисько, старкінгтонівського роману, пришвидшуючи ходу там, де не було дверей, квапливо завертаючи заріг, боявся розминутися з розмірі, коли вона вийде. Студію оточували похмурі будинки. Поряд був магазин з написом на вивісці тисяча сорочок. Вся вітрина була заповнена сорочками, складеними в стоси, оздобленими краватками і напнутими на болвани, з дешевим шиком, розкиданими по споду вітрини. Тисяча сорочок. Не віриш полічі. Далі можна було прочитати паперовий магазин, кондитерська розпродаж і рекламу сонячного сніданку з Констанцією Толмач, а за нею вивіски похмурішого змісту. Церковне облачення, реєстрація смерті, похоронне бюро. Життя і смерть. Він розумів те, що він зараз робить, стане поворотним у його житті. Наскільки це не узгоджується з усім, що було раніше, не узгоджується навіть з тим образом, у якому він міг і хотів би постати перед розмірі. В очах розмірі він втілював вишукані манери. А тим часом його кружляння довкола студії було не що інше, як настирливість, та для Діка цей вчинок, якого він не міг не зробити, був виявом якоїсь живої, хоча й глибоко в ньому зачаєної суті. Він прийшов сюди, в сорочці, з бездоганно припасованими до руки манжетами, з рукавами, що входили в рукави піджака, наче поршень у циліндр, з комірцем, що бездоганно облягав шию. Підстрижений за останнім фасоном з модною.